Злодій, хто вбив Гонгадзе. Такий напис червоною фарбою залишили невідомі на барельєфі другому президенту України Леоніду Кучмі, що знаходиться на вулиці Старокозацькій. Відомо, що розмалювали пам'ятник ввечері 6 червня. Написи з'явилися після того, як Володимир Зеленський призначив Леоніда Кучму головою української делегації у тристоронній контактній групі у Мінську. До того зображення Кучми нікого не приваблювало. Ані декомунізаторів, ані звичайних вандалів. Співпадіння? Можливо. Наразі правоохоронці факт про розписаний барельєф внесли до журналу єдиного обліку і шукають винних. Наразі проводиться перевірка та усі дії проводяться, щоб встановити особ зловмисників та притягнути їх до відповідальності. Згідно адміністративного кодексу до хуліганства, їм можуть загрожувати штраф. Є камери відеоспостереження і також буде поліція виявляти свідків, які могли б це побачити.